60-річний ювілей святкує Київський фізико-математичний ліцей Національного університету імені Тараса Шевченка. Напередодні на святковий концерт там зібрались викладачі, студенти та випускники різних років. Що кажуть про свій ліцей, чула Валерія Глущенко. Ось так в укритті під звуки сирени учні готуються до ювілейного концерту. Виступ вже мав розпочатись, але тривога завадила. Вихованці ліцею кажуть, шкода, що урочистості дещо змістилися. Але перебувати в бомбосховищі навіть тривалий час для них не проблема. Укриття ж усім облаштоване, є опалення і вай-фай. Навіть окреме ліжко для кожного. Саме тут проходить навчання під час атак, а декому й ночувати доводиться. Багато студентів з інших міст і живуть у гуртожитках. Так, кажуть, почуваються як удома. Це одна велика родина. Це завжди все дружньо, завжди весело. Олександра з Миколаєва. З початком війни дівчина переїхала до столиці разом із батьками та вступила до ліцею. Коли ми шукали десь школу, то я знайшла фізмати, він якраз був з 8 класу. З поглибленим вивченням фізики та математики я вирішила, що мені це треба, і вступила сюди. І це було одне з найправильніших рішень поступати сюди. Структура навчання тут майже університетська. Лекції, семінари, позакласна робота. І так 6 днів на тиждень. Навантаження чимале. Втім, про здоров'я та відпочинок ліцеїстів керівництво теж дбає. Є танцювальна секція і спортивна. Кирило у свої 14 вже чітко знає, ким стане у майбутньому і задля чого так багато і працює, опановуючи нові науки. Я хочу стати лікарем, тому мені треба от фізика, хімія, тут більш поглиблене вивчення йде на ці предмети. Це відкриває можливість йти в будь-які університети світу, навіть можливо без вступних іспитів. А брат Кирила Едуард каже, легка атмосфера в спілкуванні дуже допомагає у вивченні важких предметів. У нас більшість викладачів, скажімо так, з юмором, то тобто їм цікаво, вони можуть шутити з нами. Також вони більш, мабуть, з розумінням ставляться, ніж в звичайних школах. І не лише з розумінням, а також креативно і творчо. І це одна з особливостей ліцею. Катерина Давидова, що викладає математику вже 30 років, стверджує, світ цифр – це справжня магія. І в мене є такі уроки, коли ми малюємо математику, коли ми пишемо вірші про математику, коли ми співаємо про математику. І вони тоді розуміють, що математика – це не сухий закон. Це диво, це дійсно диво, яке навколо нас. Результат такого навчання – перемоги ліцеїстів на чисельних олімпіадах з математики. Щоправда, з початком війни змагання перейшли в онлайн-формат. Щодо рівня змагань, дуже-дуже різного рівня, починаючи від шкільних заходів, завершуючи всеукраїнськими. Наймолодший клас у ліцеї – 8-й, найстарший – 11-й. Аби потрапити у лави вихованців, учні мають скласти спеціальний іспит або ж за особливі досягнення. Ті учні, які є призерами в своїх школах олімпіади з фізики, математики, інформатики, астрономії, хімії, можуть вступити до нашого ліцею за співбесідою. Тобто це за день до основної вступної кампанії. Вони обирають той предмет, з якого б вони, власне, є переможцем. І в спілкуванні з вчителем-предметником вони підтверджують рівень своїх знань. Серед випускників ліцею є видатні науковці, програмісти, лікарі та вчителі. Багато хто з них приїхав на урочистості, аби привітати свою альма-матер з ювілеєм. Валерія Глущенко, Василь Мінавщиков, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».